продовжуємо подорож. Я хочу вам показати, наскільки це великий мол. Дуже багато відділів. І я вам скажу, що тут заблудитись можна. Людей небагато. Це ми якраз зайшли у другий кінець. Ну, але і Тім Хортон є, де людно. Кафійку попити. Не знаю, дуже багато магазинів. Як завжди, інтернет продається. Цікаво, о, і ще далі продовження є. Ну, але то все просто, у кожному, як кажуть, місці є.